Закон пермакультуры как раз подразумевает успешное развитие экосреды при минимальном воздействии человеческого фактора. За моєю спиною раніше знаходилась велика купа будівельного сміття. Якщо ви глянете, ви побачите на зрізі ґрунту один шлак, пісок, тут немає ґрунту. Мы сталкивались с огромными трудностями, пытались завести сюда землю, использовать какие-то органические, неорганические удобрения. Вот. И, к сожалению, успеха было практически никакого. К моему удивлению, это превзошло все ожидания. Ни стимуляторов, ни удобрений. У нас используется абсолютно весь арсенал, который может быть в экоземледелии. У нас помощники птицы, насекомые, у нас помощники разные микробы. То есть мы создаем среду условий для того, чтобы жизнь развивалась. Води катастрофічно не вистачає в Україні. Тому ми її бережемо. Бережемо дощову воду. На нашому звалищі ми познаходили купу всіляких труб каналізаційних, протусували їх, використали рівень ґрунту, у нас схил на 15 см, і за допомогою них збираємо і зрощуємо наші рослини. У нас дощів не буває, але водночас може випасти трьохмісячна норма дощу, яка зберігається в цьому ставочку. Цей ставочок ми не очищаємо реагентами, до якого звикли всі. Цей ставочок ми очищаємо за допомогою рослин. Заглиблені грядки, були складені відходи рослинної діяльності, і в них висаджені городні рослини, які мають стержневий корінь, він довгий, і за чого, що він довгий, він сам собі добуває із глибин воду. Висаджені такі рослини, які теж своїм корінням збагачують ґрунт. Наприклад, обліпіха – це азотфіксуюча рослина. І кожна рослина у нас товаришує одна з одною, як люди. Я могу абсолютно точно сказать, за последние 10 лет климат кардинально изменился, условия произрастания растений кардинально изменились. Я борюсь с тем, чтобы не выжигали вокруг траву весной, осенью. Люди не понимают. Вы знаете, вот я объясняю, рассказываю, показываю таблицы, рассказываю, раскрываю землю, показываю жучков, паучков, ничего подобного. Хотелось бы добавить в наш сад немного технологий, то есть немного хай-тека, то есть показать людям о том, что есть альтернативные источники энергии, которые могут поддерживать условия жизни. Сначала общий взгляд, это, наверное, все-таки YouTube, затем книги, и третье – это уже сообщество, где-то такой наставник или наставники, которые прошли свой путь. Любой человек за один сезон может сад превратить в маленький рай.